Як зібрати дитину до школи і не витратити на покупки всі заощадження? Цим запитанням перед новим навчальним роком переймаються батьки школярів. Адже цінники на учнівське приладдя цьогоріч кусаються, а зайвих грошей на шкільну форму та взуття в родинах українців немає поготів. Яку суму доведеться викласти батькам за бюджетний шкільний шопінг у Кропивницькому, дізнавався наш Володимир Іванченко. 2 на 2 скільки буде? 4. Сашко насолоджується останніми тижнями літніх канікул. 1 вересня хлопчик піде в 3 клас. А поки мама роздумує, як швидко, а головне, недорого зібрати сина до школи. Уже склала список найнеобхідніших речей. Кольорові олівці, пенали. Також в цьому році будемо закупувати портфель, тому що вже виносили. Дуже полюбляємо в школу ходити в гарних сорочках, тому це обов'язково сорочка, вишиванка. На шкільні закупи родина Ярошенків виділила близько 5 тисяч гривень. Шопитися йдуть на базар. Тут, каже пані Тетяна, ціни нижчі, а вибір більший. Спершу рушають до рядів з одягом. На Сашка треба підібрати нову вишиванку та костюм. Це скрасна синя вишивочка і жовто-блакитна. Піджачок. 800-850, тут є 800 різниць, 850, брючки 400, 450, 500 середня ціна отака, смотря пока качество, якщо клеточка отакі, такі 450 гривень, наприклад, більше однотонні є 400 гривень. Шкільна канцелярія цьогоріч теж не з дешевих. Зошити по 2,50 за штуку, ручки від 2 до 20 гривень. Гарний щоденник з твердою палітуркою обійдеться щонайменше в 40 гривень. Найдорожче коштуватиме якісний ранець. Такий ось рюкзачок теж, це вже повністю виходить ортопедична спинка з тим самим. Він йде 1200 такий рюкзак. Для покупців пан Леонід готовий робити знижки, бо торгівля, каже, зараз іде не дуже. Так, приходять з попитом, не так, як раніше, тому що карантин зробив своє діло, багато дітей носили рюкзаки, не зносили рюкзаки, не посписували зошити, пінали їм не нужні, бо вони в школу не ходили. Зошити беруть, зошити ручки. Гірші продажі ще й тому, що ціни на шкільні товари, порівняно з минулим роком, підскочили, зізнаються продавці. В залежності від бренду на 10-20%. Ціни з минулим роком, звісно, виросли, тому що розтаможка товару в Україні піднялась на 2 долари на кілограм. Ну і самі ціни там по закупці піднялись. Ну, на сентябрь нічого дорожати не буде. Люди, бачите, людей практично немає, ніхто не буде піднімати ціни. У гардероб для Сашка мама придбала сорочку, піджак, брюки та шкіряні туфлі. З канцелярії десяток зошитів, 3 ручки, щоденник, олівці, альбом для малювання, гумку, клей та рюкзак. У нас вийшло приблизно 4 тисячі. Ну, це, мабуть, десь хватить на перший семестр, можливо, десь так. Однак для багатьох родин така сума непідйомна, особливо на переливки багатодітним сім'ям. Пані Тамара виховує 5 дітлахів, 3 шкільного віку. Поки доглядає за малими, жінка тимчасово не працює. Забезпечує родину лише батько. Щоб підготувати малечу до школи, їм треба 1010, підрахувала пані Тамара. А це майже весь родинний бюджет. Тож, аби діти мали все необхідне для навчання, сама постійно економить. Є в мене знайома, яка їздить по закупкам, по це і все. Вона мені дзвонить, як привозить новий товар. І трохи зі скидочкою це і все. Вже дає, де щось в кредит дає, де щось зі скидкою. І так викручуємося. Підтримати малозабезпечені багатодітні родини гривнею вирішили в уряді. Протягом серпня держава виплатить їм по 2 тисячі грошової допомоги. Кошти батькам пропонують використати на покупки для школи. 45 тисяч дітей з багатодітних сімей отримають додаткові виплати до навчального року. З ініціативи президента Володимира Зеленського уряд на цьому тижні прийняв рішення про виплату 2 тисяч гривень на кожну дитину з багатодітної малозабезпечної сім'ї, яка станом на 1 серпня цього року досягла віку 6-18 років. Загальний розмір програми складе 290 мільйонів гривень. В Кабміні також додали, ніяких додаткових документів багатодітним родинам оформлювати не потрібно. Виплати будуть проведені органами соціального захисту населення. Проте на додаткові кошти пані Тамара не чекає, оскільки її родина, хоч і виховує 5 дітей, під категорію малозабезпечені юридично не підпадають. І таких прикладів, говорить жінка, безліч. Відтак перед навчальним роком покладаються не на державу, а виключно на власні сили. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».